1 червня буде теж дуже великий день, День захисту дітей. І Верховна Рада зобов'язана прийняти в першому і другому читанні законопроекти 8294, 95 і 96. Дякую за те, що ви запропонували алгоритм, як це може бути можливе. І ви, і всі депутати парламенту, і міністр юстиції Павло Петренко, я всім дуже дякую, що ми всі об'єдналися навколо цього креда, що чужих дітей не буває. Я переконаний, що ми це все спіємо вчасно зробити. Дякую. Ми можемо встигнути в тих два тижні, лише за умови, що ми вівторок їх проголосуємо. Тобто, якщо ми вівторок включаємо до обіду, для полегшення вашої роботи я даю доручення трьом комітетам на розгляд, перерву ви проводите розгляд, і тоді маємо шанс після обіду їх поставити на розгляд. І ми за 7 днів подаються поправки, і наступного четверга нас появляється шанс прийняти їх в другому читанні. Важливо, щоб комітети з 2 до 4 змогли провести рішення.